Синя жовтий стяг за майорів під львівським небом. Пластуни підняли державне знамено над меморіалом пам'яті Небесної Сотні. нагоди 102-ї річниці проголошення західноукраїнської народної республіки, церемоніал, музично супроводжував оркестр Львівського державного університету внутрішніх справ. До слова традицію підняття стягу над меморіалом пам'яті героїв Небесної Сотні започаткували цьогоріч, в день прапора 23 серпня. Відтоді кожної суботи його піднімають представники різноманітних структур міста, пожежники, нацгвардійці, поліцейські та курсанти університету.